Наприклад, ось ілюстрація, ну, відьма, там, цвинтар, діти бавляться, але якщо здалека подивитись, то ми можна побачити ось череп зображення на ілюстрації. Ну, це такі самі великі. Ось є ілюстрація, тут це різдвяна казка, якась ось чортівня тут, маленькі чортики, а здалеку знову ж це такий профіль козака обличчя і ось другого козака. Але вже зовсім скоро ілюстрації дніпрянки Валентини Арєп'євої оживуть на екранах. Кіностудія «Контрабас» планує екранізувати казки «Баби Гавришихи». Ця книжка про наше українське коріння, наш фольклор, традиції. І це книжка про міфічних істот, про два світи – світ звичайних людей і світ міфічних істот, які співіснують. Події відбуваються в українському селі на півночі Донецької області. Це українське село Некремінне, де жила баба Гавришиха. Це реальне село, це дійсно моя бабушка, яка в дитинстві, коли ми, онуки, збирались до неї на вихідних, на святах, вона нам вечорами розповідала ось ці страшні казки. Екранізація буде за мотивами, наголошує режисерка. Поки ані бюджет, ані імена акторів чи сценаристів, ані назва серіалу невідомі. Плануємо в цьому на 20-й рік зробити пілот, одну реалізувати першу серію. Наразі продюсерський відділ у нас готує документи на отримання різних інвестицій, грантів. Сказки насичені визуальними ефектами. Это как бы дорогая, сложная работа. Поэтому, скажем так, у меня есть определенные цифры в голове. Пока мы не будем их озвучивать, все-таки цифры любят точность. Появится сценарий, появится уже и точный бюджет. У книжці «Вісім казок» стільки ж має бути і серій. Частину планують екранізувати у Дніпрі, в павільйоні. Іншу знімуть в Донецькій області, у селі Некремінне. До слова, за 30 кілометрів від лінії розмежування саме там і відбуваються події у книжці. Коли вже книжка народжувалась, друкувалась, я просто був впевнений, що буде фільм, буде, скоріш за все, серіал. І воно так і склалось. Тобто це ціла низка таких містичних подій. Вже театралізовану презентацію планують робити навесні на книжковому арсеналі в Києві. А готовий продукт сподіваються показати не лише українському глядачу, а й за кордоном. Оля Василець, Тарас Іванов, новини 9 каналу.